масою 400 грам, налили 3,2 літра води. Визначте тиск, який чинить каструля з водою на стіл, якщо діаметр дна каструлі 30 см. Далі. Маса каструлі 400 грам. Чотириста грамів це дорівнює 0,4 кілограма. Хорошо, молодець. Далі. Налили 3,2 літра води. Що літрами міряється? Об'єм. Хорошо. Об'єм дорівнює 3,2 літра води. Переведемо це у метри кубічні. Поділимо на тисячу. Це дорівнює 0,032 метри кубічні. Добре. Нам дано, що це вода. Значить, потрібно записати густину води. Так. Ти її знаєш? Води. Да. Тисяча. Так. Тисячу, Оксанка. Тисячу ти сто написала? Тисячу. Кілограмів на метр кубічний. Хорошо. Діаметр дна каструлі 30 сантиметрів. Так. Де? 30 сантиметрів. Це дорівнює 0,3 метрів. Так, все прекрасно. І визначити тиск. Визначити тиск. Так, записуємо формулу для тиску. Тиск дорівнює силу, поділену на площу. Сила нам не дана. Так, записуємо загальну формулу для сили. Сила дорівнює М умножено на Ж. Молодець. Яка ж у нас маса? Ж. Ага, Ж, правильно. 9,8 або 10 ньютонів на кілограм. Добре. Маса дорівнює маса каструлі, додати маса води. Правильно, так і пише маса каструлі. Додати маса води. Чи відома нам маса каструлі? Маса каструлі відома, а маса води не відома. Розпишемо її. Маса води дорівнює води, помножимо на об'єм. Молодець. Так, підставляємо масу, а потім усилю. Так. Маса дорівнює маса каструлі, додати ро води, помножити на об'єм. Так, тепер чому сила дорівнює? Сила дорівнює дужечку, маса. Дужечку відкрила. Масу в дужках. От так, умнічка. Маса каструлі. Так. Додати ро води, помножити на об'єм. І це все масу закрила дужку. Оце все спільна маса. І де ж ми силу шукаємо? Маса потрібна. Дивіться. Маса помножена на Ж. Дужечку хорошо. Дуже хорошо. Дужечка хорошо. І помножила це все на Ж. Все. Силу знайшла. Тепер нам треба знайти площу. Дано діаметр. Запиши, яка формула для площі через діаметр. Площа дорівнює І, де квадрат поділено на 4. Так, молодець. Тепер у нас дано. Є в нас сила, яку ми поставимо сюди. Є площа. Будь добра. Красиво. Дорівнює маса каструлі. Так. Додати ро води, помножено на об'єм. І помножити на Ж. Так. І це Д квадрат. А тепер зупинилася. І подумай, із знаменника знаменника четвірка. Четвірка переходить в чисельник. Допиши її зраду в чисельник. Помножити на 4. Помножити на 4. Все, задача рішена, обводимо в рамочку. Так, діти, давайте тільки найменування ми перевіримо і покажемо, що якщо наша задача правильна, ми повинні що отримати, Оксанка? Ми повинні отримати ньютон, поділений на метр квадратний. Тобто? Тобто паскаль. Правильно. Тільки отримаємо паскаль. Так, крисочка для другу. Дружка. Що там ми пишемо? Ні. А, ти найменування, все правильно. Кілограми. Кілограм. Додати. Додати. Так, це кілограм поділений на метр кубічний. Помножити на об'єм. Метр кубічний. Закрила дужечку.
І тепер вже ньютон на кілограм. Діти, четвірка – це безрозмірна величина. Пі – безрозмірна величина. І де в квадраті? Це метр квадрат. Так, що можна скоротити? Ось дивись. Можна скоротити спочатку в дужках. Метри кубічні. Раз. Кілограми. Стоп, кілограми. Додамо кілограми. Вийдуть кілограми. Вийдуть кілограми. І тепер їх разом перепишемо. Значить, нас буде тут дорівнює. В чисельнику. Кілограм, той, що в дужках, помножити на ньютон, на кілограм і поділити, поділити на метр квадрат. Так, от тепер з кілограмами скоротила. Дорівнює паскаль. Ньютон. Ну, хорошо, пишемо одразу паскаль і ньютон на метр квадратний паскаль. Молодець.